У Баштанці пограбували завод. Чоловіка, який повідомив про мінування 16 будинків, затримали. У Миколаєві розпочались змагання, присвячені безпеці на воді. Новини на телеканалі «Миколаїв», в студії Валентина Гурова. У Баштанці четверо невідомих чоловіків увірвались у приміщення прохідної заводу, побили охоронця та разом із жінкою-лаборантом зв'язали, після чого розпиляли сейф і забрали понад 200 тисяч гривень. Повідомлення про події надійшло до поліції 2 листопада близько 4 години ранку від постраждалого охоронця. Також нападники демонтували камери відеоспостереження та зникли у невідомому напрямку. За вказаним фактом, Баштанським відділом поліції Головного управління Національної поліції Миколаївській області розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Тривають оперативно-розшукові заходи, направлені на встановлення та затримання злочинців. А чоловік, який в стані алкогольного сп'яніння вчора по телефону повідомив про замінування 16 багатоповерхівок у Заводському районі Миколаєва, доставлений до відділку поліції. Чоловік надав пояснення поліцейським. Всі будинки перевірили спеціалісти вибухотехнічної та кінологічної служб Головного управління Національної поліції. На місці події працювали співробітники слідчо-оперативної групи, патрульні поліцейські, рятувальники та медики. Більшість будинків розташовані на вулиці Крилова та Білій. Мешканців будинків евакуювали. Дії миколаївця кваліфіковані як завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Частина 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Санкції інкримінованої статті передбачає до 6 років ув'язнення. У Миколаєві почали функціонувати намети, в яких працівники Департаменту соціального захисту населення надають інформацію про зміни щодо оформлення та отримання субсидій. Ріг вулиці Бузника та проспекту Центрального. Тут розмістили консультаційний намет в Заводському районі. Два представника соціальних служб відповідають на питання перехожих, яких цікавить порядок оформлення субсидій. Багато факторів впливають на рішення про призначення чи не призначення субсидій. Основне питання – це дійсно склад сім'ї. Люди, особи, які зареєстровані, які працюють, які не працюють, які доходи враховуються. Також питання того, що зареєстровані члени сім'ї не отримують доходи на території України. І інші питання, які дуже широке коло. Спілкування у такому форматі несе тільки консультативний характер. Я працюю і пенсіонер. Я працюю і пенсіонер. Кажуть, що начебто не передбачена субсидія, якщо пенсіонери працюють. І хочу дізнатися, правда це чи ні. Ось звернувся, кажуть, що можна і субсидію отримувати, і пенсію. Що говорять, що можна, говорить, і субсидію отримати, і пенсію. Такі намети встановили у кожному районі міста, а також у віддалених, таких як Матвіївка та Тернівка. Ну, ми такі палатки виставляємо на протязі тижня, 7-10 днів. Потім, я думаю, що немає сенсу їх виставляти, тому що вже субсидії будуть нараховані. І, по-перше, це вже зараз вже жителі Миколаєва отримують і листочки розрахунків звідси, да, де будуть теж там написано, яка субсидія кому, як нарахована. І це теж, думаю, знімить питання для жителів Миколаєва. Місця розташування наметів обирали за принципом більшої прохідності людей, тому й до 10 листопада, останнього дня їх функціонування, їх місце положення може змінюватись. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві у мешканців сусідніх будинків виник конфлікт через розміщення сміттєвих баків. У нас є документ. Его нужно оспорить. Оспорьте его, пожалуйста. Ну, значит, он действительно документ. На сегодняшний день. Это не наш документ, это документ администрации. И он должен быть оспорен. Либо он действительно, либо он не действительно. По-человечески. Разграничение. Нет, по-человечески. Заливаем и делаем нормальную защиту. Хорошо, сейчас мы работаем по-человечески или по закону? Давайте определяться. По санитарным нормам. Голова ОСББ «Мирний плюс» Сергій Сергієнко розповідає, у 2016 році, коли створювали об'єднання співвласників, отримали схему прибудинкової території. Цей майданчик був розташований там близько 30 років після того, як закрили мусоропроводні
канали у всіх наших будинках, і той майданчик там стояв, розташований, всіх все влаштовував. Ця схема була узгоджена на момент передачі будинку на баланс ОСББ в 16-му році. Якщо ви бачите, тут в 17-му році було узгоджено з одним з спеціалістів адміністрації, що на цьому місці має бути розташований контейнерний майданчик для вивозу ТВП. Адміністрацією району було прийнято рішення облаштувати поруч майданчик для сміттєвих баків будинків, у яких немає ОСББ. Роботи почали. Мешканці одного з будинків поскаржились на розташування занадто близько до будинку. А представниця адміністрації Інгульського району Гаяне Арутюнова запевняє, схема, яку має голова ОСББ, недійсна. Договор є, додаток є. Ось тут рисується схема. У голови ОСББ цього договору немає. У нього непонятна, яка бумажка. Ми пропонуємо здвинути згідно правил благоустрою. Лише тільки на умовах правила, тільки користуючись правилам благоустрою. Правила благоустрою наголошують на те, що прилегла територія вважається по фасаду, ось фасад і санітарний розрив береться, а там теж по довжині до 25 метрів. Ну ось довжина їхня, вони вже вийшли в бік. Разом із представниками адміністрації мешканці будинків виміряли метраж до майданчику для сміття. Рішення так і не прийняли. Мешканці ОСББ «Мирний плюс» оголосили загальні збори, аби визначитись, куди пересунути майданчик, який вже почали робити. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаївському спортивному комплексі «Водолій» стартували змагання, присвячені безпеці на воді. Участь беруть 10 команд. Спортсмени долають водні дистанції на швидкість. Запливи відбуваються у двох вікових категоріях – від 12 до 14 років та від 18 років і більше. Мета змагань – запобігання нещасним випадкам на воді. Такий захід у Миколаєві відбувається втретє за підтримки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Триватимуть змагання один день. Сьогодні о 16-й завершиться останній. Ані запливи учасників нагородять кубками, медалями та грамотами. І наразі це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.